В Україні заборонили експорт паливної деревини з України, як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що ця заборона сприятиме накопиченню деревини, адже в багатьох громадах, особливо прифронтових, деревина, основний ресурс для опалення. Російські ракетні атаки на українську енергосистему лише посилюють стратегічне значення паливної деревини. Крім того, за словами прем'єра, держава продовжує працювати над збільшенням обсягів постачань із за кордону трансформаторів та високовольтного остаткування для швидкого від. Овлення української енергетичної мережі